Дякувати Богу, у нас знайшлися ці родовища, і дякувати Богу, що ми зупинили практично ми населення і разом із владою зупинили далі вибуток. Тому що ті люди, як казали, 3-4 тисячі, щоб туди пішли і там були вже. Спілкуючись із владою, із головою адміністрації обласної і районної, виникло питання про створення товариства при сільській раді. Але є такі чутки, що хочуть зробити комунальне підприємство при обласній раді, на рівні обласному. Значить, ми сьогодні приїхали сюди для того, щоб сказати, що ми не згідні з цим. Тому що це практично буде те саме, що було і там, це буде кришування. Дійсно, якщо буде при сільській раді одні і другі створено таке товариство і керуватимуть цими надрами саме сільські громади, то і розвиток інфраструктури, тобто, як говорилося, садочки, школи, храми, отримують від цього прибуток. І розвиток отримують. Там на Рівненщині хлопці сидять на лопатах. Я навіть більш чим впевнений, що тут і можливо політика замішана. Тут вони дочекаються, що не дай Бог, знову заїде пару тисяч. І не ждуть команди. І не пару тисяч, шановні, а я вибачаю, що перебуваю, субота, неділя, понеділок, вже збиралося, інформація була 7 тисяч, вже вони готові були їхати туди. Коли почнеться діалог безпосередньо з громадами, коли ви будете на місцях? Іменно, коли ви це ви розумієте, бо від цього дуже страждає громада. Коли я хотів приїхати в Костюхнівку, поспілкуватися з своїми людьми, то чужі мене не пустили. Ні. Я знав, що це чужі. Ми будемо раді. Я бачив по їхніх очах. Я бачив, як вони себе ведуть. Я бачив наколки на їхніх руках. Я бачив вибиті зуби і розумів, звідки це люди. Розумієте? Я маю достатньо інформації про склад тих, хто стояв ззаді, і в них на руках були такі годинники, що я ж таких не бачив. Я бачив, на які телефони мобільні вони мене знімали. Той телефон, це 5-6 айфон. Понімаєте? Розумію. Копачі не мають таких телефонів. Вони думають, як на життя заробити. Ну ми зацікавлені те, щоб розпочався чим швидше діалог з громадою. В цьому питанні на вашій стороні. І коли тут були спроби вирішити питання під видом геологорозвідки, незаконний видобуток бурштину, я сказав, цього не буде. Цього не буде, бо це скритий видобуток. Ми повинні запустити місцеві громади. У вас є лідери місцевих громад, які зберуться і скажуть, от в селі, місцева громада вирішила таке питання. Яка відповідальність? Ми це все пропишемо в рамках комунального підприємства, відповідних договорів.